Після одноденної паузи відновилися поєдинки на традиційному футбольному турнірі «Меморіалі» Олега Макарова. Один з його фаворитів – «Колос» Ковалівки, який наразі йде п'ятим у першій лізі, зустрічався з молодіжною командою «Кам'янської сталі». Юні представники Дніпропетровщини добряче попсували нерви «Колосу» у першому таймі. Проте досвід все-таки взяв гору. Підопічні Руслана Костишина ще до перерви відіграли пропущений м'яч, а потім довели зустріч до впевненої перемоги – 3-1. Перед завершальним туром «Колос» шістьома очками очолює групу А. Проте завершуватиме групповий турнір поєдинком з іншим фаворитом – Донецьким «Олімпіком». Ми ще не дуже довольні, тому що команда не в формі, ми тренуємося тільки 10-й день. Вийшли з відпуску, у нас немає ні вихідних. Вчора тренування була серйозна. Ми, в принципі, турнір Макарова розглядаємо як підготовку до чемпіонату. У нас не стоїть там кров із носа виграти этот турнир. Да, хочется выиграть в каждом матче, но тяжело.